Доброго вечора. В ефірі UA Житомир. Тема дня. Ми працюємо для вас в прямому ефірі, а це означає, що ви маєте можливість долучитися до нашої бесіди у будь-який момент. Отож, для вас працює в ефірі Сергій Яцик. Сьогодні ми з вами поговоримо про глобальний тиждень безпеки дорожнього руху, який був ініційований Організацією Об'єднаних Націй. Він проходить цей тиждень з 6 по 12 травня, і це вже п'яте Україна долучається до цього тижня. Власне, говоримо з нашим гостем про це, Олександром Зарицьким, директором Центру громадського здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане Олександр, ініціатором приєднання до глобального тижня безпеки дорожнього руху було Міністерство охорони здоров'я. Чому саме ця структура ініціювала приєднання до тижня, а не там не Нацполіція, не інші органи? Так, слушне запитання. Справа в тому, що в ході реформи охорони здоров'я, яка відбувається в нашій країні, на часі таке поняття, як громадське здоров'я. Не можна сказати, що раніше ця проблема була забута або нікому не цікава, просто ті речі, які відносяться до компетенції громадського здоров'я, вони були поділені між різними структурами. Тим, що реформа створює і таку систему, як система громадського здоров'я, у нас в Житомирській області створений центр обласний громадського здоров'я. І через це ми в частині, що стосується, опікуємось цим питанням. Чому? Тому що громадське здоров'я – це система заходів, яка спрямована на запобігання хвороб, на їх профілактику, на продовження довголіття, для того, щоб людина жила якомога довше і якомога вищий рівень мала якість її життя. І в цьому контексті будь-які чинники, які тим чи іншим видом можуть вплинути на здоров'я, вони є в сфері компетенції Центру громадського здоров'я. І наразі зараз ми підтримуємо і допомагаємо проводити заходи, які стосуються, власне, тижня безпеки руху. І спілкуємось із Нацполіцією і доносимо до людей важливість дотримання правил дорожнього руху тощо. Тому що кожна людина, яка не стала жертвою дорожньо-транспортної пригоди або порушення правил дорожнього руху, це здорова людина, яка може продовжувати плідне і життя ефективне. І, як не парадоксально, це економія коштів, тому що на утримання неповносправної людини, на лікування, на реабілітацію потрібно витрачати кошти, чи бюджетні, чи приватні. Тому... Ну, власне, теж читав матеріали, присвячені п'ятому цьому тижню, і Світовий банк оцінив, що Україна щорічно внаслідок ДТП втрачає близько 5 мільярдів доларів на оці всі речі, які пов'язані з ДТП, з людськими втратами і втратами здоров'я. Для мене це були шокуючі цифри – 5 мільярдів доларів щорічно. Ну, але це, знову ж таки, оцінки Світового банку. Тобто, ну, підтримку вашої фрази. Хочу запитати, Центр громадського здоров'я, як він функціонує? Власне, ви взаємодієте з громадами, з районними державними адміністраціями. Як по функціоналу, як це виглядає? Наразі ми на етапі становлення. Центр засновано як юридичну особу на початку цього року. Крім того, ми отримали субгрант від Глобального фонду на розбудову системи громадського здоров'я в області. І наразі наша діяльність зводиться, крім того, що ми будуємось і створюємось як структура, ми, як кажуть, з коліс працюємо з всіма зацікавленими підрозділами. Це і Нацполіція, це і екологія, це і лабораторний центр, і Держпродспоживслужба, і освіта, і соцзахист, тому що всі ці сфери, вони в тій чи в іншій мірі дотичні до людського здоров'я, до якості життя, до довголіття, до повноцінного життя. Наскільки ефективно вдається взаємодіяти, оскільки центр, ну, будь-яка новація, тим більше новація при взаємодії з державними органами, чи провладними органами, чи органами, правоохоронними органами, завжди виникає певний супротив.
Власне, вдається зрозуміти? Я зрозумів питання. Так, поки що нам швидше вдається, ніж не вдається. Можливо, наші невдачі небагаточисленні пов'язані з нашими такими, скажімо, хворобами росту. Ми аналізуємо ці причини і намагаємося, щоб вдруге вони не повторились. Перше, наступне, ми вийшли з державної структури і ми представляємо державу і державні інтереси. Тому в нас апріорі немає якихось непорозумінь або розбіжностей в баченні між різними структурними підрозділами, які уособлюють собі або представляють владу чи на місцях, чи державну. Тому, звичайно, потрібне розуміння специфіки роботи наших партнерів, але ми підходимо до нашої співпраці з точки зору, чим ми можемо допомогти вам. Не що зобов'язані нам ви, а чим ми можемо допомогти вам. І сучасний принцип «він-він», він працює, коли один плюс один ми отримуємо, ну як не три, то два з половиною, так. Ми орієнтовані на синергію. А ми повертаємося до безпеки на дорогах. У нас є коментар Тетяни Носачук, тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в Житомирській області. А власне, прошу поставити коментар пані Тетяни до ефіру. Від початку поточного року в місті Житомирі сталося 42 дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Різного ступеня тяжкості травми отримали 42 людини. 20 випадків дорожньо-транспортних пригод сталося через порушення пішоходних правил дорожнього руху, а саме це перехід дороги в невстановленому місці. 11 випадків дорожньо-транспортних пригод сталося з вини водіїв транспортних засобів на нерегульованих пішохідних переходах та 11 випадків на регульованих пішохідних переходах. Від початку року житомирські патрульні винесли на пішоходів більше як 1000 постанов за статтею 127 «Порушення правил дорожнього руху пішоходами». КУПАП. Завдання, які покладені на поліцію в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Тобто тиждень безпеки дорожнього руху триває, і головною метою якого є привернення уваги учасників дорожнього руху до питань дотримання безпеки безпеки на дорогах та суворого виконання правил дорожнього руху. Інспектори посилено слідкують за покращенням транспортної дисципліни серед учасників дорожнього руху. Проводять профілактичні заходи щодо безпеки на дорогах. Відвідали уже декілька навчальних закладів і з дітьми обговорили важливість дотримання правил дорожнього руху та основні правила безпеки. Отож, повертаючись до коментаря, да, пані Тетяни, власне, 42 ДТП за цей рік сталося з пішоходами і близько тисячі актів складено на пішоходів, які порушили правила дорожнього руху. Говорячи про людину, людський фактор. Да? Ну, чесно кажучи, якщо говорити, щоб побудувати в правильному форматі цю програму, потрібно було запросити багатьох людей. Да? І просто ми не вмістилися в формат розмови. Чи можливо, от є тріада? Це людина, це механізм, машина, чи мотоцикл, чи там потяг. І є дорога. Тобто це тріада. Але вплинути ми можемо більше на людину. Чи потрібно, чи скажімо, ваш центр, та передбачає якісь заходи впливу на людей старшого віку, на молодь, студентів, учнів? Можливо, потрібно починати з дитсадків впливати на свідомість? Так, звичайно. Тут, якщо говорити про тріаду, про яку ви привели до прикладу, то тут достатньо, як на мене, вплинути на людину, тому що від людини залежать інші дві складові цієї тріади. І досить правильно проводити роботу з людьми. Я думаю, що не потрібно багато часу для того, щоб започаткувати або відновити роботу з безпеки дорожнього руху, починаючи з дитячого садка. Звичайно, що не все вдаватиметься спочатку, але давайте задамо собі таке питання. Що має людину відволікати настільки серйозно, щоб вона не помітила небезпеку, яка може її спіткати будь-де? Давайте ми звернемось до ситуації, яку можна часто побачити, коли пішохід, знаючи, що водії мають його пропускати, він стає на пішохідний перехід, зовсім не глянувши вліво чи вправо. Тому що якщо звертатися до правил дорожнього руху, то пішохід перед тим, як переходити дорогу, він має впевнитись в відсутності небезпек. А водій, в свою чергу, якщо він побачив, що людина стоїть на пішохідному переході, він зобов'язаний її пропустити. І от коли йде молода людина, в якої навушники в вухах і смартфон в руках, і вона вся в віртуальному світі, і вона продовжує рух, ну давайте уявимо собі, якими можливо
особливо над людськими якостями має володіти водій, щоб вчасно зорієнтуватися і не скоїти цього наїзду. Тому робота з людьми, як з дітьми, так і з людьми старшого віку, це обов'язково. І наше завдання в цій частині полягає в тому, щоб всіма зрозумілими і можливими способами доносити до людей важливість безпечної поведінки, безпечного ставлення до, ну, верніше, сподівання безпечності, до отримати безпечність від середовища, де людина живе. Як гарно свідчить ваш приклад про тріаду, якщо людина не створить собі безпечне середовище, вона буде з найбільшим рівнем небезпеки жити. А до чого може призвести, власне, такий втрата контролю, втрата такого відчуття безпеки, говорить завідувач травматологічного відділення комунального підприємства лікарня номер 1 Житомирської міської ради Дмитро Гаєвський. Я прошу поставити коментар телефоном до ефіру, а потім із вами відкоментуємо. Кожен день звертаються потерпілі внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Найчастіше це черепно-мозкові травми, травми грудної клітини, органів грудної порожнини, органів черевної порожнини, переломи нижніх кінцівок, переломи хребта. Практично кожен день в відділенні знаходяться постраждалі внаслідок ДТП. Будь-то або пасажири, або пішоходи. Зараз, враховуючи потепління, да, найбільше зараз час, найчастіше страждають пішоходи внаслідок ДТП. Ну, наслідки можуть бути найрізноманітніші. Це, якщо це травма високої нерви тисні, тобто травма, якщо нанесена на великій швидкості, то це може бути летальний наслідок одразу на місці, або важкі наслідки навіть вже після лікування. Високий відсоток, да, постраждалих внаслідок ДТП пов'язано з вживанням спиртних напоїв, вживанням різних наркотичних препаратів. Ну, в дослідженнях є проведені дослідження, що ризик уже виникнення ДТП наступає при концентрації алкоголю в крові під 0,2 проміли. А ризик фатальної катастрофи серед тих, хто вживав якісь наркотичні засоби, там амфетаміни, якісь інші засоби, збільшуються приблизно в 5 разів порівняно з тими, хто не вживав. Якщо брати про паски безпеки, то на швидкості 80 км на годину на водія та пасажири діє сила інерції, яка складає приблизно 4 тисячі кілограм, тобто 4 тони. Кожен треть загинувших при ДТП міг би бути врятований, якби він користувався ременем безпеки. І також правильне використання мотоциклетного шолому зменшує ризик смерті майже на 40%, а ризик серйозних травм більше ніж на 70%. Тож, детально почули коментар. Я хотів би уточнити, чи існують якісь медичні аспекти, які можуть забезпечити безпеку руху транспорту, пішохода, чи можуть навпаки вплинути на безпечність? Звичайно, всі, хто сідають за кермо, вони обов'язково проходять медичну комісію, принаймні при вступі в автошколу і при здачі іспиту на водійське посвідчення. І дійсно є ряд станів, такі, до прикладу, як цукровий діабет, який неналежно компенсований, серцево-судинні хвороби, які можуть викликати раптовий напад хвороби, ряд інших патологічних станів. Ну, але я думаю, що ці медичні чинники або чинники, які безпосередньо пов'язані власне з здоров'ям, вони відходять на задній план, коли ми говоримо, як сказав Дмитро Володимирович, значна частина постраждалих поступає в стані або алкогольного сп'яніння, або наркотичного сп'яніння. Яка різниця, яким чином людина абстрагується від сьогодення і від дійсності? Чи дивлячись смартфон і слухаючи навушники, чи вживши або алкоголь, або якусь психотропну речовину, вона поринає в паралельний світ, де вона бачить приємні видовища, які приємні лише їй. Забуваючи про те, що водій, який в силу певних обставин скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду, стає заручником її якихось солодких мрій або приємних видовищ. Тому, знову ж, ця проблема, вона така досить непроста, як людині пояснити про те, що це її
по великому рахунку, рук справа. І в цьому порівнянні медична складова, вона відходить десь на задній план. Інше питання, до якого торкнувся Дмитро Володимирович, це використання пасків безпеки, інших елементів безпеки автомобіля. Погодьтеся, що парадоксально, коли людина купляє автомобіль за досить велику суму коштів, і цей автомобіль отримав в європейських тестах на безпеку 5 зірок, і людина, заплативши великі кошти за безпеку, в тому числі не користується цією безпекою. До прикладу, не користується паском безпеки або дитячим автокріслом. Пане Олександре, у нас є коментар Олесі Хлопик, це координаторка кампанії «Забезпечення дороги». Власне, вона говорить про посилення відповідальності за те, за непристебнуті паски безпеки. Прошу її коментар. Сьогодні триває тиждень безпеки дорожнього руху, який спрямований на те, щоб актуалізувати проблему на дорогах, а саме високої смертності. І громадські активісти, громадські організації, міжнародні організації об'єдналися цього тижня для того, щоб привернути увагу, в тому числі і парламентарів, до прийняття тих законопроєктів, які вже є в Верховній Раді, і які спрямовані на те, щоб зменшити кількість загиблих та травмованих. Зокрема, це законопроект про підвищення штрафів за ігнорування ременів безпеки, який під номером 101-31, оскільки на сьогодні штраф за непристебнутий пасок всього-навсього 51 гривня. І даний законопроект пропонує підвищити до 510. Також є ще один законопроект, який встановлює відповідальність за те, що не перевозять дітей в автокріслах, і яким також пропонується встановити відповідальність на рівні 510 гривень. Автори законопроекту закликають його прийняти, тому що ми розуміємо, що прийняття цього законопроекту дозволить врятувати велику кількість як водіїв, пасажирів, і також зберегти життя дітей. Власне, Олександре, такі методи впливу, як штрафні санкції, чи можуть вони вплинути на водія? Звичайно. Давайте ми проведемо таку паралель. Я думаю, що більшість наших глядачів бачили класичний радянський фільм, де одна з дійових осіб цитувала шефа і казала, як говорить наш дорогой шеф, коли видиш гроші, не теряй часу. Чому наші мешканці або наші співвітчизники, які переїжджають, які подорожують за кордон автомобілем, тільки переїхавши кордон, стають дисциплінованими, пристібаються пасками і не перевищують швидкість. Тому що вони знають, що штраф за порушення правил дорожнього руху може коштувати їм відпочинку. Тому істина, вона, знаєте, вона одна, і шукати альтернативу їй не слід. І я абсолютно згоден з тим, що підвищення штрафів за порушення правил дорожнього руху – це абсолютно правильно і мотивоване. Я би сказав так, якщо людина не хоче дотримуватись правил дорожнього руху, хай вона платить великі штрафи, які в певній частині будуть використані на її лікування в разі дорожньо-транспортної пригоди або компенсацію з приводу інвалідності. До речі, говорячи про можливість лікування, да, медичної допомоги, наскільки сучасна система надання медичної допомоги на Житомирщині? Актуальне питання, розвивається воно? Переймаємо міжнародний досвід? От, власне, людина, яка в цій сфері обізнана більше, ніж, ну, принаймні, ніж ведучий, тому вам і відповідав. Звичайно, що цей вид допомоги в нас ще не є ідеальним, але ми рухаємось до світових стандартів, і одним з кроків в напрямку до цього стане створення в цьому році централізованої диспетчерської служби екстреної медичної допомоги. В чому суть? Суть в тому, що в цю роботу входять цифрові технології в організації роботи. Диспетчер в режимі реального часу бачить, де розташовані автомобілі, чим вони оснащені, де стається будь-яка пригода або підстава для виклику, і вони мають можливість в найближчий час направити туди автомобіль, який найшвидше туди приїде. Якщо ми говоримо про дорожньо-транспортну пригоду, про масове якесь травмування людей, то це тут кожна секунда грає роль. Якщо говорити про медикаментозне забезпечення, то на ці випадки забезпечення є цілком відповідним, хоча в даній ситуації не медикаментозне забезпечення грає першу роль, а грає першу роль вчасність і правильність надання допомоги. Тому
це потребує, скажімо так, мінімум ресурсів матеріальних, максимум ресурсів людських, тобто фаховість, натренованість екіпажів. І знову ж небайдужа така річ, до прикладу, як пропускають швидку або будь-який спецтранспорт з маячками, з сиренами, коли вони їдуть на пригоду або везуть з пригоди. І, можливо, цей в цьому випадку починає працювати зла доля, коли хтось не поступається дорогою і пацієнта просто можуть не довести до лікувального закладу. Тому, відповідаючи на питання про медичне забезпечення, ну, як на мене, це найменш слабка ланка в цьому, в цій ситуації. Для того, щоб ще раз посилити увагу до питань тверезого водіння, да, і тверезої оцінки ситуації, у нас є коментар Максима Кутишенка, це головний лікар обласного спеціалізованого медичного центру. Прошу короткий коментар поставити до ефіру. Найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод склають люди, які знаходяться під дією психоактивних речовин. Це як і алкоголь, так і наркотичні препарати. На другому місці це йде по статистиці перевищення швидкості. А якщо тут казати проблему вживання психоактивних речовин, то до нас кожний день доставляється співробітниками поліції близько 5-6 чоловік, іншими поліцейськими патрульними близько 8-6 чоловік, а якщо взяти за цілий рік, то ми робимо близько 7 тисяч аналізів крові на дослідження на алкоголь. Це і відповідно всі райони області, всі інші лікарні, всі ДТП і все. Із них у нас по статистиці із 6 тисяч досліджених зразків крові у нас показник десь майже 40% це позитивних. Позитивні мається на увазі більше, ніж 0,2 проміля, що є допущеним до керування, це ті, які перебільшують 0,2 промілі алкоголю в крові. Отож, статистика доволі разюча. Сумна, так. І да, сумна. Знову ж таки, центр впливу, на кого вплинути, якими заходами, і, власне, які заходи реалізовані чи будуть реалізовуватися центром громадського здоров'я в цей тиждень? Ну, ще будуть з цього питання працювати з вами наші колеги. Я знаю, що запланований радіоефір на цю тему. І в понеділок ми спільно з Центром екстреної медичної допомоги, нашим і з нашими працівниками поліції, і з вашими колегами по цеху, медійниками, ми разом всі організували такий флешмоб, який дав можливість побачити, як в місті Житомирі звільняють дорогу, коли їде автомобіль з сиреною і маячками. Це був сюжет на одному з каналів. І Не хочу сказати, що в Житомирі ситуація катастрофічна, я думаю, вона краща, ніж в більших містах, таких як там мільйонники. Але от, як на мене, було досить показово, коли швидка їхала з сиреною, а люди, навіть водії поступалися, пішоходи продовжували рухатись через пішохідний перехід, ніяк не реагуючи. От. Тому ми такий флешмоб попробували зробити, ну, навіть якщо одна-дві людини задумались над цим, то це вже позитивний результат. Ну і в перспективі, я думаю, що з набуттям більших компетенцій нашим центром це буде ставати більш помітно і більш дієво, що саме важливо. Пан Олександр, в нас лишається буквально 2 хвилини для того, щоб підвести підсумки і з якимось меседжем вийти з ефіру, для того, щоб, ну, якби, знаєте, останнє слово запам'ятовується найбільше. Можливо, у вас є бажання звернутися до наших телеглядачів Житомирщини з якимось меседжем? Я би хотів всіх закликати зрозуміти те, що будь-які правила, вони пишуться ціною людських життів. І давайте будемо давати собі звіт в тому, коли ми поспішаємо і бажання виграти якусь хвилину, в ряді випадків може коштувати нам життя або повноцінності цього життя. Тому що, ставши людиною неповносправною, ми вже не зможемо відчути то приємне відчуття швидкості, коли ми їдемо чи на автомобілі, чи на мотоциклі. На жаль, інвалідний візок не розвиває такої швидкості, щоб надати такі приємні відчуття. Тому кожного разу, коли ви сідаєте за кермо, одягніть пасок безпеки. Коли ви сідаєте за кермо, не вживайте
психотропних або ліків, які сповільнюють реакцію, або ще гірше алкогольних напоїв. І розумійте, що ви несете відповідальність не тільки за своє життя і здоров'я, а за життя і здоров'я оточуючих. Усвідомлюючи це, ми дамо можливість собі, власне, жити повноцінно і отримувати позитив від оточуючих. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми мали можливість поговорити про глобальний тиждень безпеки дорожнього руху, який був ініційований Організацією Об'єднаних Націй ще у 2010 році. А Україна вп'яте приєдналася до цього тижня. Він в Україні триватиме з 6 по 12 травня. Власне, я дякую пану Олександру. Дякую з вами був вам. Директор Центру громадського здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації. Єдине, що хочу сказати, будьмо обережні та обачні. Побачимось на UA Житомир.